Кажуть, поки у людини є дитинство, у психолога є робота, адже незадоволення собою, власним життям, відчуття пригніченості, неуспішність – це все результат дитячих психологічних травм, які в дорослому житті стають складними комплексами. Як із цим боротися, сьогодні дізнаємося у лікаря вищої категорії, невролога та психіатра Ігоря Наговського. Доброго дня. Доброго дня. Як вважаєте, чи справді це не міф? Це складна проблема, з якою стикаються дорослі, от дитячі психологічні травми. Ну, я думаю, що життя людини біологічне, і програма людини, яку ми отримали від своїх предків, вона настільки сильна, що я би хотів привести приклад Петра Калнишевського, який 80 років в результаті перемоги в турецькій війні від Катерини отримав звання генерал-поручика і найвищий орден в царській Росії. А вже через рік його кинули на Соловки, і він там прожив в одиночній камері 25 років. 112 років. Тобто можете собі уявити 25 років в одиночній камері в Соловецькому монастирі. Тому наша природа дуже сильна. І фактично, навіть приклади тих от діти Мауглі, вони ж виживають, виживають. Ну, мало, звичайно, це вже не зовсім, так скажемо, люди, ну, але виживають. Тому в певній мірі, звичайно, це має місце, так, і це важлива проблема. Але пояснювати все дитячими травмами, ну, такими психологічними травмами, і висмоктувати з пальця, а також використовуючи там гіпноз, погруження в тут дитинство, і потім чимось це пояснювати, ну, це більше психологізація, ніж реалії. Ну, але це треба все дивитися індивідуально. Звичайно, якщо це значима травма, то вона приводить до того, що порушується розвиток нейронів, не формується лобна доля, фронтотемпоральна кора, і, відповідно, ураження цієї кори призводить до проблем в дорослому віці. Тому, якщо ми говоримо, то до 2 років мама і дитина – це одне і те ж. Мама хвора, дитина плаче. Маму болить, дитина плаче. Тобто дитина настільки відчуває маму, що це, ну, не можна навіть якби розділяти. Чому, наприклад, якщо до мене приходять молоді жінки, які мають маленьких дітей, їх треба лікувати, бо інакше дитина буде мати, ну, не скажемо, що хвора, ну, візьме з собою оцю материнську біль. Тобто це буде для дитини травмою. В такому контексті, да, ми можемо сказати, що якщо діти переживають, ну, візьмемо іншу статистику, якщо хтось з батьків помирає в віці дитини до 14 років, то ймовірність депресії зростає в декілька разів. Хоча так би вони її не мали. Тому такі психотравми, значимі психотравми, це є конфлікти в сім'ї, це є алкоголізм когось з батьків, це є, ну, безліч різних якби таких варіантів, вони безпосередньо за рахунок стреса призводять до підвищення рівня глюкокортикостероїдів в крові дитини і порушується формування нейронів фронтотемпоральної кори, ну, лобної частини кори. Вона формується до 25 років. Тому, фактично, чому підлітки, ну, не можуть завжди, так скажемо, давати звіт своїм діям? Ну, тому що в них ще вона не сформована, так? І з-за цього є, от, якби, певні моменти, котрі правильно в законодавстві підліток має обмеження. Тому за рахунок цих психотравм, от такого типу психотравм, коли є тривалий стрес, хронічний стрес, і це приводить до підвищення рівня глюкокортикостероїдів і неформування нейронів, ну тоді в дорослий вік, ну, ця дитина бере проблеми, з якими вона може потім і мати життя. Але це не буде якась така, ну, якби конкретна подія, яку можна якби повернути, там, повернувши в гіпноз чи шляхом, так скажемо, якихось там, скажімо, таких розборів, і вона, ну, пройде. Це є момент метаболічний, метаболічний момент для формування нейронів кори. А чи справді от дитячі асоціації стають проблемою дорослої людини? Все, з чим знайомиться дитина, от перше знайомство із ситуацією, з речами, якщо це не зовсім здорова ситуація, то це ставить відбиток на
психіці людини? Ну, дитина, вона все-таки виховується в першу чергу по механізму копіювання. Тобто те, що роблять батьки, повторює дитина. Тут є проблема в тому, що сучасні гаджети, сучасний світ привів до того, що не мама виховує дитину, а смартфон. Ну і мені доводиться це бачити, коли, значить, там батьки зайняті своїм смартфоном, дитина своїм. Ну і вони одне одному якби не потрібні. Так, тому є момент такий, що від виховання дитини залежить розвиток і формування її кори, залежить розвиток її мозку, ну і це в кінці кінців визначає, чого людина досягне. Під таким кутом можна говорити, так? Якщо батьки не займаються дитиною, якщо батьки, ну, не мають на це часу, або так, як тепер відбувається, батьки в Італії і виховує бабуся, ну, то бабуся не має, вже тут трошки інакше виховання, ніж у батьків. Тому, да, в цьому плані я погоджуся, що, ну, оце тоді дає певні проблеми, але це, так, залежить все одно, ну, щонайменше наполовину від геному, тобто від того генетичного матеріалу, який дитина має. От якщо вона має потенціал генетичний до тих чи інших речей, то вона, як правило, може це здобути. Але це тільки 50%. Бо навіть якщо ми візьмемо конкордантність по шизофренії, то вона складає 50%. Тобто якщо однояйцеві близнята, тобто повні генетичні копії, один має шизофренію, а зі 100 пар тільки 50 буде мати другий напарник. Тому гени мають величезне значення, але також не менше значення має то, як ці гени реалізуються. Тобто ми говоримо про умови розвитку, умови формування, умови, ну, коли дитині дається не просто увага, ну, дитина фактично виховується тільки, має бути ігрова обстановка, тобто має бути цікаво. І цей рівень цікавості треба підтримувати шляхом такого, давати постійно їжу для мозку, тобто давати постійно якісь речі, котрі зроблять цікавим. І далі наступає момент, коли дитина йде в своє плавання, вона вже може сама, вона вже сама будує своє життя і сама шукає, що собі, що є цікаво. Тому я би сказав так, що це все-таки іменно виховання батьківське, ну, плюс, звичайно, школа, садочок, соціалізація дитини. Якщо там є баланс, якщо там є любов до дитини, ну, то, відповідно, і все буде добре. Якщо там будуть моменти психотравматизації, моменти таких невиражених негативних емоцій, чи взагалі, ну, якби немає, батьки не мають часу на дитину, то це приведе до того, що ця дитина не буде мати достатньо розвинуту лобну кору, ну і, відповідно, буде мати той рівень, якого вона досягла. А, до речі, чи можна визначити, що саме дитині генетично передасться від батьків? Ну, до прикладу, я читала цікавий факт, що характер сина буде точно такий, як у батька-матері. Наскільки, ну, це правда? Правда в тому, що схильність так. Так, є хвороби, ну, якщо взяти, це відноситься до моментів генетики, котрі полягають в тому, що є ознаки домінантні і рецесивні. Домінантні ознаки, ну, передаються навіть, якщо вони в гетерозиготному стані, тобто є і така ознака, і така. Ну, до прикладу, тут просто, якщо батьки голубоокі і вони гомозиготні, тобто однакові вони гени, то діти будуть голубоокі. Якщо хтось має карі очі, хтось голубі, то переможе той, хто має карі очі, має це на увазі, це ознака буде. Ну, це якби там генетика за шкільно, ну, за школу. Ну, тому схильність передається, звичайно, але це все одно десь близько 50%. А інше – це вже виховання. Тобто, ну, якщо взяти з точки зору, ну, якби, от, сім'ї, ну, безпосередньо виховання, ну, то ми не можемо сказати, що діти, котрі виховувалися в дитдомі, ну, що вони там глибоко ущербні. Ні, вони досягають в житті, багато чого досягають. Хоча в них, ну, якби не було, ну, конкретного батьківського виховання і так далі. Так? Тому пластика дитини, вона дуже сильна, пластика іменно. Так? Дитяча психотравма,
приведе до порушення метаболізму нейронів, ну і відповідно виникнуть ті чи інші порушення в формуванні кори, фронтотемпоральної кори, ну і відповідно буде ну, певний розлад роботи нейронів, котрий дасть ну, чи емоційні розлади, чи розлади мислення. Ну, але про що ми говоримо? Колись, ну це вже дуже давно було, була концепція, що шизофренія винуваті батьки, тобто мама, шизофреногенерична мама. Тобто мама так виховує, що в дитини виникає шизофренія. Ну і цілі там, покоління батьків були в такому, так скажемо, шоковому стані із-за того, що їх обвиняли, що їхня дитина хвора на шизофренію. Але потім дослідження показали, що це ніякого відношення до правди не має. Тож це мами як мами. Да, вони можуть мати там певні ці, але проблема в генетиці, яка ну, дісталась цій безпосередньо дитині. Дитина не винувата, що їй дістався, так скажемо, комплекс генів, котрий привів до шизофренії. Так, ну і це не травми дитинства, це є спадкова схильність до психічного розладу, до розладу мислення, котрий реалізувався в тому чи іншому віці. В когось в 12 років, в когось в 14, а в когось в 30. Ну і часто, да, тут буває так, що це там шукають психологічні травми дитинства, але насправді це гени, ну, які реалізувалися так далі. Так? Але там не один ген. І в загальному ця проблема дуже серйозна, яка ну, до кінця все-таки не вияснена. Скажімо, це тема дуже довга. Ну, я би сказав так, що, звичайно, батьки мають максимально давати радість, спілкування, увагу і позитивні емоції дитині. Дитина їх потребує. Це, можливо, ну, не менше потрібно, ніж якісна їжа. Якщо цього не буде, ну, то, так скажемо, певні моменти в дорослому житті будуть негативні даної дитини. Але якщо є ну, генетична схильність до психічного розладу, то які би батьки не були уважні до цієї дитини, і цей розлад наступив, їхньої вини в цьому нема. Він наступив, тому що ну, так сталося. Це випадок. Гени не можна піти в магазин і купити, який ти хочеш. Це випадок, це є хаос, це випадковість. Як гадаєте, чому дитячі образи не проходять із віком? Чому не проходять? Часто не проходять. Часто дорослі люди згадують дитинство, і чомусь це для них важко згадувати, якщо відбувалися якісь неприємні події. Я думаю, що якщо людина психічно здорова, то в неї прийдуть ці образи. Вона буде це, можливо, згадувати як негативно. Ну, да, в мене недавно був пацієнт, який побив свого вуйка, тому що він колись його там образив, так далі. Але цей пацієнт мав манікальний епізод, ну і зламав вуйку щелепу. Ну, тобто, якби така конкретно добре, що там не вбив його. Але це було, але все-таки це хвора людина. Він його образив дуже давно. Ну, подумаєш, образив. Ну, здорова психічна людина, ну, може пробачити образу. Я думаю, так. Тобто, це такий тривожний дзвіночок. Це дзвіночок в тому, що ми щось хочемо пояснити. Ну, навіть якщо ми візьмемо дітей, ну, алкоголіків, є такі, є. Ну, їх взагалі не виховували. Чи мама викинула там на смітник, да? Ну і що? Ну і все одно вони потім виростають. Ми бачимо це по телебаченню, деколи такі є, що те. Вони потім в дорослому віці приймають ту маму, яка їх ну, віддала в іншу сім'ю, яка їх зрадила, яка їх ну, викинула. Да, є, напевно, мені доводилося спілкуватися дуже так, що якби є образа, що от батьки мене віддали там, ну, в інтернат. Ну, але з іншої сторони, можливо, там були раціональні речі, якщо не було за що дитині жити, ну, то хай ліпше в інтернаті живе, чим так, чи віддали прийомну ну, там сім'ю. Хотіли краще для дитини. Тут теж це все складно. Але здорова дитина пробачить. А чи відомо, в якому віці дитина найбільш уразлива до різних життєвих ситуацій? Ну, також читаючи статті, можна дізнатися, не варто дитині у 2 або 3 роки щось там, до прикладу, казати або забороняти. Чи це має місце? Ну, це тут має місце що? До 2 років це мама і дитина – це одне і те ж. Тобто мама має бути здорова, ну і відповідно дитина буде радіти від того, що вона це відчуває. Далі вже з 2 до 5 це є губка, яка всмоктує інформацію, як позитивну, так і негативну.
Тому чим більше ви дасте цій дитині інформації, ну, звичайно, ясно, що є певні обмеження на інформацію, яка їй, до якої вона ще не доросла, так? То це буде найбільше, що ви можете дати. Тобто ви маєте спілкуватись, і маєте, ну, давати своє бачення, давати свою інформацію, давати ті от моменти. Бо дитина хоче цього. Якщо дитині це не давати, то знову ж таки діти Мауглі. Чому? Тому що з ними не говорили, вони не навчилися говорити. Треба, ну, не жаліти часу для дітей, доки вони беруть. Вже потім, коли вони вже не хочуть брати, вже пізно щось давати. Вони вже просто мають своє, і вони вже сформовані, ви вже нічого не зробите. Ну, звичайно, є обмеження по негативних емоціях. Якщо, допустимо, в маленькому віці дитина має знати, що таке «ні», ну, то вже, наприклад, там, після 9 років вже не можна там тілесні, так скажемо, наказання в такому плані. Так, ну, але це все дуже індивідуально. В цілому я би сказав так, що, як, ну, батьки мають природню, яку, так скажемо, потребу любити дітей. В них це, ну, само по собі відбувається, бо це ж якби, ну, закладено в такому якби моменті. Ну, але далі розвиток дитини – це теж непроста робота, котра вимагає, ну, часу, вимагає зусиль, вимагає продуманості. Ну, дійсно, тут жаль, коли ми бачимо, що, типу, ну, от поїла, ну, хай грається. Ну, тут треба все-таки, от, дитину треба розвивати. Ну, хоча, якщо ми порівняємо, наприклад, з цими там часами, там, 100 років тому, ну, то безперечно, що діти зараз набагато більше мають можливості для розвитку, бо раніше розвиток мали тільки дуже багаті, ну, ті, хто мали там можливість гувернанток і так далі, ну, вихователів вони брали, вчителів персональних, а тепер, ну, люба дитина може навчатися, є онлайн-освіта, тобто можливості дитини набагато зросли, так? Тим більше онлайн-освіта, так це взагалі безкінечність. Тому обмежень тут нема. Треба тільки своїм прикладом показувати, я би так сказав. А як ви відноситеся до тієї ситуації, коли батьки от надмірно виділяють увагу своїй дитині, надмірно виховують, багато змушують навчатися, щоб дитина була розвиненою, здоровою психологічно, чи це все-таки знову ж може завдати травм? Завдати травми може, якщо це заставляння. Дитина має, особливо спочатку, ну і потім, має мати це в ігровій формі, і в дитини треба пробудити інтерес. Тобто, якщо ви пробудили інтерес, то потім треба тільки підкориговувати. Але все-таки вона має сама старатися перемагати. І фактично, що таке гра? Ну, це переможець. Тобто, ви граєте для того, щоб перемогти, ви ж не граєте для того, щоб програти. І коли ви створюєте сценарії, самі різні ігрові, в яких дитина навчається одного, другого, третього, то потім, ну, вже фактично роль вчителя, ну, наприклад, от ви любили розв'язувати олімпіадні задачі? Ну, там, з фізики, з хімії. От якщо б ви полюбили їх розв'язувати, це більше насолода, ніж, ну, там, посидіти в кав'ярні. Тому що, ну, там теж можна там посидіти, чи там якісь, якби, такого речі, якщо з цим посидити. Чому? Бо ти відчуваєш себе переможцем. Якщо ви прив'єте дитині любов до розв'язування олімпіадних задач, а не просто от ти мусиш визубрити і мусиш написати ці приклади там якихось там, ну, звичайно, якщо дитина не має зовсім таланту, ну, не обдарована, ну, то вона не, ну, до певного рівня треба дійти. Але в чому я бачу, ну, наприклад, проблеми радянської освіти? Я чітко пам'ятаю, що вчителька завжди орієнтувалася на найслабших. А треба орієнтуватись на найсильніших. І коли ви орієнтуєтесь на найсильніших, то ви клас підтягуєте. А ні, вчитель робить так, щоб, ну, не було двічників, щоб не лишилося на слідуючий рік. І весь клас пасе задніх, тобто ми орієнтуємося по слабшим. Так не повинно бути. Якщо дитина, ну, не має, ну, там, йому можна дати шанси, але це не значить, що він... Якщо його ламати, от, да, ви правильно сказали в тому плані, що якщо ці зусилля будуть шляхом ломки,
то це не приведе до нічого хорошого. Він все одно не розв'є. Ну, тут теж механізм стресу. Ви даєте негативні емоції збільшують тривогу. Тривога дає команду на наднирники, виділяється більше глюкокортикостероїдів, і ви тупите лобну долю. Тобто лобна доля не працює, не включається. Тобто порушується гомеостаз лобної долі, і це приведе до того, що просто олімпіадна задача не вирішиться, і така задача не вирішиться. Якщо ж ви даєте позитивні емоції і свободу, ну базова потреба людини – свобода, так? А якщо тиснути, то яка ж це свобода? Тоді в результаті вирішення цієї задачі, ну не важно там задачі чи чогось іншого, піднімається рівень дофаміна і нейрони працюють краще, ви їх не давите. І розвиваються зв'язки. І кожний день… Ну, якщо ми беремо навіть дорослу людину, то в гіпокампі утворюється 600-800 нових нейронів стовбурових клітин. Якщо, ну, у дитини ця пропорція ще краще, бо в неї все-таки ростуть і формуються, в першу чергу, зв'язки. Тому, якщо ви даєте ті умови, які піднімають рівень насолоди, рівень переможця, і дитина тоді получає задоволення від цього, то ви і даєте дитині ту нейропластичність, в якій лобна кора виросте краще. Ну і відповідно вона зможе легше вирішувати ті чи інші завдання по життю. От і на завершення, як гадаєте, чи може нездорове дитинство, стреси формувати характер людини, формувати комплекси, чи можливо з цим боротися в дорослому віці, і чи варто себе змінювати? Думаю, що варто себе змінювати завжди, тому що ми не ті, хто були вчора, і не ті, ким будемо завтра. Це є неспинний процес, я маю на увазі навчання. Тобто, чим мені подобається моя спеціальність, то треба вчитися завжди. Так, ну і це, звичайно, є позитивні емоції. Так же само стосується всіх інших. Бо навіть і будівельні технології міняються, і інше. Ну і тепер знову ж гаджети. Тобто нам треба це завжди бути в такому творчому пошуку і в пошуку новизни. Для переосмислення своїх дій, так, вартує, напевно, ну, колись там щоденники люди писали, зараз не знаю, чи хто пише щоденники. Ви не пишете щоденники? Значить, я теж. Тому, напевно, працювати над своїми, так скажемо, оцими, ну, моменти характеру, ну, да, можна так визирати, потрібно, безперечно, тут я повністю згоден, ну, але, ну, треба, в першу чергу розвивати критичне мислення. Тобто, про що ми говоримо? Якщо людина має критичне мислення, бо не хвора, ну, то вона зможе знайти вирішення цієї ситуації не сьогодні, то завтра. Так? Ну і питання тут ставиться так, ну, от, здорова людина може мати теж неконгруентні думки. Тобто думки, які не підходять в даній ситуації. Але нам треба поставити питання цим думкам, і подивитися, що вони нам дають. Якщо ця думка нам нічого не дасть позитивного, да, то ми маємо її викинути. Все, ми маємо бути, ну, якби володарами своїх думок. Якщо людина хвора, то вона підлегла своєї думки. Приходить патологічна думка, маячна думка, хвора думка, хвороблива думка. І ця думка командує людиною. Тобто людина сама уже як робот, як зомбі, вона не може цю думку позбутися її. І ця думка нею командує. Тут важливо вміти любу думку, яка вам прийде, осмислити критично. Дякую гарно за розмову. Бажаємо вам успіху, нашим глядачам. Знову ж таки, скажу, бережіть себе, любіть себе, не дозволяйте комплексам руйнувати вашу самооцінку. Всього вам найкращого і до зустрічі.